Ну, не буде в нас Азовсталі в тому вигляді, в якому воно, цей завод був. Ну, просто не буде. Буде інший. Там, де менше потрібно робочої сили. Тобто ми змушені будемо, хочемо ми цього чи не хочемо, ми змушені будемо переходити на модель, яка ну, менш трудомістка. Тобто все залежить від сучасних технологій і від сучасних галузей, які будуть драйверами нової економічної моделі України. Для порівняння мені часто кажуть, коли ну, заходить дискусія така професійна, то кажуть, а от дивися, в Штатах же ж, ну Штати це не ми. Масштаби інші, територія інша. Там величезна територія, вона, яка дозволяє це робити. В нас ну, не, трошки все не так. І нам більше сенсу орієнтуватися, все ж таки, мені здається, на Європу. Там таких гігантів нема. І це робиться, знаєте, ще з тою метою, щоб можна було розвивати всю територію. Щоб не було надмірної концентрації в великих містах. Або в які промислових містах. Ну, з питань безпеки то також. Тобто, логістично ми, скоріше за все, втратимо. Можливо, ми втратимо навіть на собівартості, ну, тому що зайві транспортні витрати будуть. Але ми виграємо з точки зору розвитку території, інфраструктури, більш рівномірного розселення, ну, і таке інше. Тут, знов-таки, треба сідати, рахувати це все. Я не кажу, що ми все маємо звести до малого і середнього бізнесу. Ні, абсолютно ні. Але от досвід війни показав, що малий бізнес і середній бізнес значно швидше переорієнтуються на все це. Скажіть, будь ласка, хто дронами в нас займається? Що, величезні підприємства? Кожна територія має свою екологічну ємність. І от мені кажуть наші екологи, я не еколог, я довіряю думці фахівців. Вони кажуть, що екологічна ємність західного регіону майже вичерпана. Там є ну, достатньо резервів на Франківщині і на Львівщині. І це все. На Волині багато не побудуєш, тому що будівництво – це осушування болотів. А це означає, що в ріках не буде води. Це ж не просто так. Перше, там, скажімо, Закарпаття – це ліси і гори. Там Буковина – та сама ситуація. Тобто нема таких можливостей будувати там заводи. Тому, як на мене, взагалі треба думати над існуванням кількох кластерів територіальних. Перший, найбільш очевидний, це північно-східний. Це біля кордонів з Росією і Білоруссю. Ну, як на мене, то, скажімо, 5 кілометрів – це просто має бути санітарна зона. І краще там взагалі нічого не робити, хай стоять там прикордонники, і на цьому крапка. Далі є більш широкий пояс, такий, ну, скажімо, 30 кілометрів. Там також треба обережно. Це можуть бути військові містечка, це можуть бути території, які ну, освоюються переважно вахтовим способом, це можуть бути території, де за ризик просто доплачують і бізнесу, і населенню. Тобто варіантів багато. Не так багато, не розмаїться, але десь з десяток можна знайти. Треба думати, як їх розвивати. Треба думати, яку промисловість далі там ставити. Я, скажімо, абсолютно переконана. От на мене сваряться харків'яни, але я переконана, що воєнну промисловість звідти треба забирати. Практично всю. Або ховати під землю. А це вже дуже дорого. І чи варто воно того? Для того, щоб зберегти Харків, не обов'язково там тримати військові заводи. Можна іншим шляхом використати той величезний науково-технічний потенціал, який там є, направду є. Можливо, найбільше в Україні, саме там. Тобто з північно-східним ареалом більш-менш зрозуміло, да? З кластером. Далі є в нас південний ареал. Там практично все залежить від того, в якому стані ми його отримаємо після війни. Чи збережуться там порти, в якому стані вони будуть, чи зможемо ми їх відновити нормально. Що буде і як буде, ну скажімо, Маріуполь. Там є завод, ну був принаймні завод, який тримав і порт, і практично все місто. Сьогодні цього заводу, ну, ми його відновлюватиме? Мо.
чи ні? Велике питання. Тобто, треба вирішувати по більшості, не просто по ареалу в цілому, а по більшості міст, достатньо великих міст, треба все вирішувати. Західний ареал, я вже сказала, є центральна Україна. В принципі, це отут я бачу найбільше резервів. Але тут є проблема, як це узгодити з агропромом. Тому що чорноземи там, саме там. І ними теж не можна нехтувати. Ну, слухайте, це те саме, що арабам сказати, перестаньте видобувати нафту. От та модель, про яку я кажу, вона має бути не тільки галузевою, економічна. Вона має бути диференційованою за територіями. І це величезна робота, яку треба зараз починати проводити. Це не рік і не два цю модель розробити. Це вкрай важко. Розраховувати на те, що все владнає бізнес, ні, не владнає. Тому що треба буде інструменти підтримки задіювати. Зараз в суспільстві вже є поділ на 4 групи. Ну така, перша група, я зверху буду говорити, перша група – це учасники бойових дій. Неважливо, тероборона чи ЗСУ – не військові, не всі військові, а тільки ті, хто був на фронті. Або є на фронті, або буде на фронті. Друга група – це ті, хто нікуди не виїжджав. Харків'яні в Харкові, одесити в Одесі, кияни в Києві, ну і так далі. Третя група – це ті, хто виїхали, але виїхали в межах України. Ну, на початку війни це була Західна Україна, а тепер це Центральна значною мірою, але виїхали в Україні. Думаю, що після війни додасться ще один маркер тут. На який термін ти виїжджав? Якщо на 2 місяці в 22-му році – це одна ситуація, якщо ти виїхав в 22-му році і всю війну там просидів – це друга ситуація. І четверта група – це ті, хто виїхав за кордон. Поки що це просто поділ. І суспільство, ну, по тому, що я спостерігаю, сприйме будь-які пільги і преференції, які надаються першій групі. Але ніц не сприйме, якщо ми спробуємо щось дати, якісь привілеї четвертій групі. Не дай Боже нам це зробити. Ми просто підірвемо головне надбання нашої країни під час війни – єднання. У нас що є? Ми об'єдналися, ми сьогодні згуртовані, як ніколи не були, і в нас величезними, як то кажуть, семимильними кроками формується українська політична нація. Все. І ми що, своїми руками маємо це зруйнувати? Ну, віват. Росія буде аплодувати. Їм тільки цього і потрібно. Я завжди кажу, що еміграція – то проблема бізнесу, а імміграція – то проблема влади. Тому що ми цим людям, з одного боку, ми маємо їх абсорбувати, навчити їх нашому способу життя і поширити серед них наші стандарти, наші культурні певні взірці. А з другого боку, ми, згідно з тими документами, які ми попідписували, то ми маємо їм забезпечити можливість розвиватися в своєму культурному середовищі. І це треба знаходити баланс, це не так просто. Одна справа, якщо ми людей залучатимемо як короткострокових мігрантів, на 3 місяці, на 6 місяців, це одна справа. А якщо ми будемо їх залучати на більш тривалий період, то тоді вже до нас інші вимоги висуваються з світовою спільнотою, ну і принаймні європейською спільнотою. Тому це є проблемою. Я думаю, що ми маємо, ну, сподіваюся, що після війни відновиться навчання закордонних студентів, іноземців. І треба буде намагатися їх залучати якомога більше, не тому, що вони будуть платити за своє навчання, а то, можливо, навіть їх варто звільнити від цього. І поставити якусь вимогу, там рік чи два працювати після цього, чи 3 роки, не знаю. Треба рахувати все це. Але питання в тому, що за час навчання вони адаптуються до нашого культурного середовища, вони вивчають мову, вони обростають друзями, ну і так далі, і так далі. Тобто їх вже простіше буде, ну, сприймати тут.
І ще одне, знаєте, в мене нема сумнівів, що доволі швидко призвичається до масового напливу іноземців мешканці великих міст. Тому що так або інакше вони звичні до цього. А от що стосується малих міст і селищ, не знаю. Не впевнений, що наші люди так вже готові. Ми, безумовно, не ксенофоби, але ми не надто толерантні. Ну, по-перше, я хочу сказати, що жінок виїхало більше, ніж чоловіків пішло на фронт. Тому я не знаю, кого більше зараз, за рахунок кого більше зменшилась пропозиція на ринку праці, якщо зрозуміла, про що я. Але направду, жінки в такій ситуації, ну як це завжди буває, почали виконувати функції, які раніше виконували чоловіки. Я була дуже здивована, коли дізналася, що на шахтах ДТЕКу внизу працюють жінки. Так, вони не в забої, вони там машиністами цих поїздів, які підвозять, вивозять там руду, щось ще. Але вони під землею вже. Раніше не було жінок під землею, взагалі не було. Якщо жінка працювала на шахті, то це було шахта управління, щось ще наверху. Тепер вони вже є внизу. Жінки виконують функції там далекобійників. Це також абсолютно неочікувано, що жінки за це візьмуться, беруться. І зараз призупинили на час війни взагалі всі обмеження. Тобто, от знаєте, раніше була заборона для жінок виконувати ці функції. Зараз це зняли. З моєї точки зору, це абсолютно правильно. Мають бути обмеження, які стосуються вагітних жінок. Сумнівів нема, тому що це, ну, якщо якась не зовсім з повна розуму жінка почне працювати на шкідливих виробництвах, це просто відзеркалиться не тільки на ній, і може не стільки на ній, як на майбутній дитині. Тому тут держава має втручатися, тому що це вже захист прав інших осіб. А що стосується заборон жінкам будь-де працювати, я взагалі вважаю, що їх треба знімати. Це неправильно. Кожна доросла жінка має право сама вирішувати, що їй робити. Направду, ми переймаємо більше західний досвід, коли домінують короткотривалі програми. Тому що, ну от я не втомлююсь повторювати, мені дуже сподобався цей приклад, який наводив Анатолій Ткачук. Скажімо, ну, взагалі в Україні в страшенному дефіциті, ну, скільки я пам'ятаю, що я цим займаюся, електрозварювальники і взагалі зварювальники. Каже, і зараз ситуація, ясно, що не покращилася. Але зараз величезний попит на на зварювальника, який вміє зварювати два шви – вертикальний і горизонтальний. Це означає, що в нього буде безліч роботи, тому що паркани побиті. А паркани ж, вони ж залізні переважною мірою, їх треба зварювати. Але ж в нас не готують так, їх вчать 3 роки. Тоді, коли можна за тиждень навчити тому, що і людина буде мати роботу, і робота буде виконуватися. І от наразі ми поступово, дуже повільно, треба було значно швидше це робити, запроваджуємо ці програми короткотривалі. Направду, їх треба запроваджувати і в університетах. Якщо, скажімо, людина з вищою освітою хоче опанувати комп'ютер, ну, опанувати не так, як я опанувала, що тільки й вмію, а більш серйозно, то за місяць можна навчити, якщо інтенсивне навчання. І не треба для цього витрачати роки. І направду, це дуже, ну, це одне з тих, ну, змін, одна з тих змін, яка спровокована війною. Я взагалі-то кажу, що війна нічого доброго не приносить, але все ж таки, ну, щось приносить. Якщо запровадять короткотривалі програми, то дуже багато людей не будуть отримувати ту освіту, робітничі професії, я маю на увазі, в тій схемі, в якій це було до війни. Дуже багато людей просто від цього відмовляться, тому що не буде сенсу. Я згідна з тим, що треба давати людям ну, можливість отримувати середню освіту, повну середню освіту, тому що багато цих там ПТУ, як вони там зараз називаються, вони на базі неповної середньої освіти. І там дають людям середню освіту. Але з цього можна виходити, з цієї колізії. Якщо ви знаєте, перед війною був дуже поширений ейджизм. Тобто людей
По багатьох оголошеннях мені взагалі ставало моторошно, коли я дивлюсь, після 35 років не пропоную, ну що це таке? По багатьох спеціальностях, по багатьох професіях люди можуть працювати і в 60 років, і в 65 років. Тобто, я не кажу про підвищення пенсійного віку, я зовсім про інше. Я не кажу про обов'язковість цього фактору. Але якщо людина працює на тих робочих місцях, які не є фізично виснажливими і не вимагають такої, знаєте, сильних навантажень фізичних, то вона цілком може працювати в 60 і в 65 років, якщо в неї є бажання, і якщо в неї є потреба, і якщо в неї є здоров'я. Тобто, це все має зійтися. А роботодавець буде змушений з цим миритися, тому що іншого виходу нема. Я вже зараз бачу, що шукають пенсіонерів, тому що нема кому працювати. Взагалі, треба ж було, щоб сталася війна, для того, щоб в нашій країні змінилося ставлення до населення. І знов-таки, в нас все менше стає робочих місць, які потребують сильних фізичних зусиль, вагомих зусиль, да? І все більше тих, де фізична сила, власне кажучи, не дуже потрібна. Ну скажіть, будь ласка, ну що, інвалід першої групи, да? Скажімо, він без ноги, то що, він не може на комп'ютері працювати? Може. І чому б йому не працювати? Це його соціалізація, це його життя. Ну як можна? В нас же взагалі було ставлення до людей з інвалідністю дуже просте. Сиди, щоб тебе ніхто не бачив. От тобі пенсія, і щоб тебе ніхто тільки не бачив. Ну так не можна. Це питання не в тому, що державі потрібно. Це питання в тому, що самій людині потрібно. Робота – це спілкування, це соціалізація, це відчуття своєї потрібності, затребуваності, це можливість заробітків нормальних. Ну, пенсія завжди менша за зарплату. Ну, майже завжди. Бебі-бума не буде. Підвищення народжуваності буде, але не бебі-бум. Коли, знаєте, закінчилася війна і зразу – хоп! І кожна жінка побіжить народжувати трьох дітей відразу. Ну, не буде такого. По-перше, порівняно з Другою світовою війною, коли дійсно після війни був бебі-бум, то ситуація змінилася, і дуже сильно. Змінилися вимоги до умов виховання дітей. Вони значно зросли, і вартість цього виховання в рази, в десятки разів збільшилася. Це перше. По-друге, знаєте, моя бабуся, коли повернулася з евакуації до Києва, вона з двома дітьми жила в парадному. Будинок був розбомблений, зруйнований повністю. Вони оселилися в сусідньому будинку і там жили в парадному. Сусіди пускали помитися, зварити суп, але вони жили на сходах. Я не уявляю собі, щоб сьогодні якась жінка на це пішла. Просто не уявляю. А тоді це було, ну як? Ну, її співчували. Але це не було чимось таким, знаєте, неймовірним. Ну, по-перше, все залежить від того, як закінчиться війна. По-друге, дуже багато залежить від того, наскільки потужну і на яких умовах допомогу будуть нам надавати розвинені країни. Те, що будуть, я не сумніваюсь. Питання в тому, як, на яких умовах і скільки. Я не знаю, чи це буде план Маршала, чи це буде план Пені Пріцкер, чи це буде якийсь іще план, але він буде. І Європа, і весь демократичний світ зацікавлені в тому, щоб Україна була потужною економічною країною. Не тому, що вони нас так сильно люблять, не в цьому питання. Питання в тому, що бідна країна з такою, з таким сусідом, як у нас, завжди буде під загрозою. І тільки заможна країна, в якій є розвинена армія, в якій є достатньо зброї, яка може сама виробляти цю зброю або за необхідності її купляти, може не боятися цього. Це все одно загроза є, але принаймні вона не буде такою страшною, якою вона виявилась. Ну, давайте тверезо говорити. Б'ються наші хлопці, дівчата, це правда. Але західною зброєю. Якби, не дай Боже, нам не давали її, то...
в репарації я не дуже вірю, але я вірю в те, що так або інакше майно Росії, яке знаходиться за кордоном, на це спрямується. Те, що ми українці. Це найкраща країна в світі. Ніде нема такої природи. Ніде нема такого клімату. І як з'ясувалося, ніде нема таких людей. Якщо Росія думала, що вона друга армія світу, то тепер вона вже починає розуміти, що вона друга армія в Україні. А я сподіваюся, що після війни не буде сумнівів, що Україна перша армія, якщо не в світі, то принаймні в Європі. Українці, як з'ясувалося, дуже метиковані. Ми дуже швидко опановуємо зброю західну, яку ми ніколи не знали. Опановуємо настільки швидко, що дивуються наші іноземні партнери. Це правда. Українці вміють стояти, як то кажуть, насмерть. При тому, що ми демократична країна, що для нас життя кожної людини важливе. Але ми стоїмо насмерть. Можливо, тому що ми розуміємо, якщо виграє Росія, то на бучу перетвориться вся Україна. Можливо, тому. Але це, ну, одна з причин, але ж треба потенціал мати. І знаєте, от я впевнений, що от кожну людину, якщо спитати, українця, якщо спитати, тут достатньо води? Ми скажемо, да. На два ковтки вистачить. А якщо спитати такого, знаєте, сибаріта європейського, та ну, вода якась другий день стоїть, осадок вже є, та ні, що це за вода? Знаєте, я була приємно вражена, це вже серйозно. Спостерігайте, коли от наприкінці 22-го року, коли був страшенний блекаут. Ну, пам'ятаєте, 4 доби в Києві світла не було зовсім. Люди сиділи по бомбосховищах, по метро, хто де. Те, що там немічним мамам з дітками давали стульчики, а самі сідали просто на підлогу. Це таке. Те, що ділилися їжею, ну, також зрозуміло. Більше поваги викликає те, що ділилися водою. Але мене просто вразило, коли я побачила, що ділилися ліками. Це просто говорить про те, що ми під час війни не тільки зберегли емпатію, бажання допомогти, а ми її в рази посилили. Я не пам'ятаю такого до війни. От правда не пам'ятаю.